Усім привіт, друзі! Хочу вам показати класну демісезонну куртку для дівчинки від бренду C&A. На нашому сайті вона є у двох кольорах. Ось такий рожевий і м'ятний. Вона йде з дуже класного матеріалу. Зручно розшивається за допомогою замочка з захистом шиї від прищепень. Всередині повністю йде поліестерова підкладочка. Для додаткового утеплення маємо наповнення сили вон. Це дуже зручно і довгі ручні рукавчики з такими легкими гумками. Також спереду дві ручні прорізні кишеньки. І ось такий капюшончик, він не відщіпається, також з поліестеровою підкладочкою. Ось та курточка у нас виглядає ззаду. Вона ідеально підходить для весни, а також осені. Дуже класна, стильна, але найважливіше те, що практична та теплесенька для вашої малечі. Тому, друзі, щоб вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemommy.ua та вулиця розмірів. Там одразу можна буде замовити онлайн, навіть не виходячи з дому, що значно зекономить вам час. Тож далі вам покупку, ilovemommy.